Сьогодні 12 вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 12 вересня в Україні святкують День фахівців радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Це свято було встановлене наказом міністра оборони України від 12 січня 2006 року. Проте 2012 року його скасували разом з багатьма іншими професійними святами. Згодом 2021 року наказом головнокомандувача ЗСУ генерала-лейтенанта Валерія Залужного свято було відновлено. Війська радіоелектронної боротьби відіграють важливу роль у захисті стратегічних систем управління військами та зброєю від перешкод ворога. А ще 12 вересня – День шкільних фотографій. Це свято присвячене збереженню спогадів про шкільні роки через фотографії, які часто стають важливою частиною шкільних альбомів. Цей день нагадує про важливість документування шкільного життя та створення спогадів, які залишаються на все життя. Багато шкіл організовують спеціальні фотосесії, де учні можуть зробити свої індивідуальні та групові фотографії. Також 12 вересня – День комп'ютерника і програміста. Це неофіційне свято програмістів, яке припадає на 256-й день року. Число 256 обрано не випадково. Це кількість чисел, які можна визначити за допомогою одного байта – 2 у 8 ступені. Це свято є визначенням важливості та внеску програмістів і комп'ютерників у сучасний світ. Вони створюють програми, які полегшують нам життя, автоматизують процеси та відкривають нові можливості для розвитку технологій. Сьогодні народилися 1892 рік, гуцульський народний майстер дерев'яної різьби Юрій Корпанюк. 1965 рік, український хокеїст і тренер Євген Аліпов. 1994 рік, українська тенісистка Еліна Світоліна.